в ефірі програма «Очі». Про найважливіші події цього дня дивіться у короткому огляді. Рвонуло в кіоску у центрі міста, продавчиня в лікарні. Струс головного мозку, опік тернічний, обличчя. Друкувати на осліп. Люди з вадами зору писали диктант шрифтом Брайля. Було трохи складно, бо я раз в рік пишу. Книги, танці та роботи. Чим вражає дитячий форум? Зараз хочемо пройти квести. Абсолютно всі. У нас 7 хвилин на те, щоб пройти всі квести. Причиною вибуху в продуктовому кіоску у середмісті Львова міг бути витік побутового газу. Така попередня версія правоохоронців. Інцидент трапився сьогодні у Досвіта на вулиці Зерновій. Постраждала 17-річна продавчиня, яка на той момент перебувала всередині. МАФ опломбували правоохоронці. Звуків вибуху ті, хто працюють поруч із кіоском, кажуть, не чули. Натомість дехто узагалі припускає, ніякого вибуху і не було. Я йшла утром 7 часов, але вже було все відкрито. І я не знаю навіть, що там случилось. Я думала, що хтось ограбив, а то, оказується, вибух був. В кіоску вона просто заснула з сигаретою всередині. І вийшло таке, що трошки підпалила собі зачіску і, відповідно, там паперові всякі речі. І зробився невеличкий пожар. Я знаю, бо говорив з власником, тобто тої шаурми, і він там мені сказав. Наразі триває експертиза. За попередніми даними, інцидент міг трапитися через витік зрідженого газу із балонів. У поліції відкрили кримінальне провадження за фактом. Йдеться про порушення підприємцями вимог законодавства щодо пожежної безпеки. Максимальне покарання – до 3 років обмеження волі. Дівчина, яка постраждала, приблизно о 7 ранку доправили до дитячої лікарні. Потерпілу в стані, за словами медиків, середньої важкості шпиталізували в нейрохірургічне відділення. Діагноз при госпіталізації – струс головного мозку, опік тернічний, обличчя. Це було підборіддя і ліва щока 2-го ступеня – 1%. Я думаю, що 3-4 дні вона буде знаходитись на стаціонарному лікуванні, а потім буде переведена в дитяче поліклінічне відділення за місцем проживання. Понад 3 гектари панелей, аби світили лампи, працювали чайники й телевізори в оселях 1500 абонентів. На Львівщині у селищі Щирець порудили сонячну електростанцію. У Пустомитівському районі такий екооб'єкт перший, а для області загалом уже 9-й. Ця установка містить більше ніж 6 тисяч фотоелементів, які енергію світила перетворюють на струм, і коштує 2 мільйони євро. Ось ці 6 тисяч панелей можуть забезпечити електроенергію ледь не увесь Щерець. Сьогодні на Львівщині запрацювала ще одна сонячна електростанція. Її максимальна потужність – 2 мегаватти в годину. Олег Саннагурський ретельно стежить за роботою усіх панелей. Це інженер-енергетик станції «Щерець-1». Чоловік демонструє, про будь-які зміни в системі й кількість виробленої енергії може дізнатися миттєво. Адже інформацію отримує онлайн. Бачимо графік генерації навантаження станції. Відповідно, ми бачимо, станція запрацювала з 7-ї години, пішла генерація, і от вона, чим вище сонце, більше дає потужності сонячної енергії, тим більше ми видаємо генерації в енергосистему. Розпочали будівництво станції ще рік тому. 3 місяці знадобилося робітникам, аби сучасні панелі розмістити на 3 гектарах тутешньої землі. Фахівці запевняють, тепер нова установка зможе забезпечити електроенергію майже усіх мешканців Щерця. За допомогою сонця електрична енергія потрапляє на, відповідно, сонячні панелі. Сонячні панелі перетворюють відповідну енергію сонця і радіації у електричну енергію. А опісля – на повний державний енергоринок. Сучасні панелі зможуть використовувати щонайменше 25 років. Це вже 9-та сонячна станція, яку підприємці побудували на Львівщині. 3 потужні екооб'єкти запрацювали уже цьогоріч. Львівщина сьогодні має 65 мегаваттів встановленої потужності електричної енергії – вітрової, сонячної, гідро. Ми сподіваємося, що ця динаміка, яка сьогодні є другою в Україні після Херсонської області, збережеться і в 2018 році. Загалом у проект інвестували 2 мільйони євро. Підприємці очікують отримати прибуток уже за 7 років. Андрій Дідоводюк, Олег Гонтарчук, програма «Очі». Гарячої не буде. Відсьогодні і у залізничному районі Львова розпочали гідравлічні випробування теплових мереж. Це традиційна підготовка до нового опалювального сезону. Перевіряють труби, чи є там дефекти. Якщо виявлять, мають залатати діри. А ще комунальники тестуватимуть щільність та механічну міцність водогонів. Відтак гарячої води у кранах будинків залізничного району не буде до 24 травня.
Більше можливостей для продажу товару за кордон. У Львові презентували Центр підтримки експорту Львівської торгово-промислової палати. Основне завдання установи – популяризувати продукцію львівських підприємств на зовнішніх ринках. Як це зробити, підкажуть у центрі. Він розташований у Стрийському парку 14. Перша консультація є безкоштовною. Це надання послуг консультацій, це навчання, це просування товарів на зовнішні ринки. Експерти додають, за останні роки обсяги продажу українських товарів за кордон суттєво збільшилися. Цьому сприяло підписання угоди про зону вільної торгівлі між Україною та ЄС. І надалі відсоток тільки зростатиме. 2017 рік ми закінчили з позначкою понад 20% переріст експорту. За два місяці 2018 року ми маємо вже 21%. І це зумовлює пошук нових можливостей для підтримки наших експортерів. Робітників, студентів, пенсіонерів, домогосподарок та інших людей з вадами зору сьогодні об'єднав диктант. Текст шрифтом Брайля у Львівській обласній організації Українського товариства сліпих пишуть вже шостий рік поспіль. Цього разу свої навики перевіряли 15 охочих. Більшість беруть участь не вперше. Люди з вадами зору кажуть, роблять це, аби популяризувати шрифт Брайля серед молоді, перевірити свої знання і просто, щоб розважитись. Без жодної помилки написала диктант і виборола першість Оксана Вавілова. Решта учасників декілька хиб допустили, але попри те задоволені результатом. Якби це було в школі, то він зовсім не складний, тому що це є за 10 класом, можна сказати. Проте, як кіт Гервасій врятував свого господаря, малого Василька. Було трохи складно, бо я раз в рік пишу, згадати букви, поспілкуватися з людьми. Бо... Взагалі-то він не є бокс, на який важкий. Ну, сподобалось. Згадували, як писали колись у школі. Наступні два четверги в організації проведуть також конкурси з декламування та зі швидкості читання тексту шрифтом Брайля. Усіх охочих просять долучатися. Свято найголовніших жінок у нашому житті. Уже цієї неділі вітатимемо своїх найдорожчих із Днем Матері. Провести вихідний із користю та відпочити душею. Обласне товариство «Просвіта» запрошує у Шевченківському гаю. Для гостей співатимуть Оксана Муха та Мар'ян Шуневич. Звучатимуть мелодії від оркестру народних інструментів та артистів Львівської національної музакадемії імені Лисенка. Також у програмі дитячі забави і виставка вишивки. Усіх матусь та їхніх дітлахів чекають на співочому полі о 14:00. Новини із соцмереж для вас приготував мій колега Віталій Ковала. Привіт! Привіт, Наталю! Слухай, як гадаєш, де мешкають найкрасивіші чоловіки у світі? Ой, не знаю. В Європі або в Америці? Близько. Німеччина? Франція? Ближче. Польща? Невже Україна? Точно, вже за мить! Знай наших, головним вродливцем на земній кулі став українець. 29-річного Богдана Юсупчука обрали найкрасивішим чоловіком у світі. Він переміг у конкурсі «Містер Сі Волд 2018» у Перу. А перед тим увійшов у топ-10 красунчиків світу. Богдан народився у Києві в родині художників. Його дитинство минуло у Косові на Гуцульщині. Чоловік – молодий актор, відомий за роль у вітчизняному фільмі «Жахів Синевир». Сміттєва загата. Гора пластикового непотребу застрягла в гирлі річки Бодрог, яка несе води із Закарпаття територією Словаччини та Угорщини. Затор із мотлуху вже сягає 200 метрів завдовжки і невпинно зростає. Місцеві екологи припускають, пляшки та мішки припливли з України, а мешканці у мережі обурюються. Мовляв, такого не бачили 30 років. А якщо днями дощитиме, то навали сміття не уникнути. Усе в шоколаді. На автошляху у Польщі перекинулась цистерна із рідким десертом. Тож усі 6 смуг дороги буквально залили солодкою масою. На асфальті розтеклись 24 тонни шоколаду і заблокували рух. Окрім водія вантажівки, ніхто не постраждав, утім тепер надзвичайники ламають голови. Як зчистити смаколик, адже він швидко застигає. Кажуть, навіть розлите пальне чи сніг прибрати простіше. А що з водієм трапилося? Він хоч не постраждав? Ти знаєш, Наталю, я думаю, він в шоколаді. Дякую тобі за інформацію, а ми продовжуємо.
Розмалювати монстра у печері Жахайликів, розгадати таємний шифр у долині драконів та створити квітку на галявині єдинорогів – усе це від сьогодні можна здійснити на дитячому форумі у Львівському палаці мистецтв. Цьогоріч дітлахи не просто купуватимуть книги, а відчують себе учасниками великої гри. Їхня місія – врятувати книжкове королівство «Буквордс». Дорогу до чарівного королівства Буквордс було втрачено давним-давно. Однак цьогоріч двері до царства вдалося віднайти. Та щоб їх відчинити, потрібно 8 ключів. Усі вони заховані у зачарованих залах, а дорогу до них знайти можуть лише діти. Перепрошую, а де тут зачарований ліс? Дякую. У зачарованому лісі одній з 8 казкових локацій – справжній оазис дикої природи. Тут дітей дивують не лише химерними рослинами, а й екзотичними тваринами. Заповітний ключ тут отримати нелегко. Його вартові пластуни підготували для малечі незвичайні завдання. Потрібно навчитися правильно встановлювати намет, а також зібрати власний похідний рюкзак, де місце є лише для найнеобхіднішого. Помаду, бібі-крем і тональник не беріть, і зарядку для телефону не беріть. А коли намет і похідний набір готові, можна вивчити і пластунський лексикон. Він дітям подобається найбільше. Алярм – це що? Алярм – це коли на таборі стається якась неприємність, і тоді всі починають бити тривогу. СОС. Я ніколи не відвідувала пластовий табір, і оці навики, для мене це все нове, і я би дуже хотіла його відвідати. Мені здається, це дуже цікаво, і ти багато чого можеш навчитися нового. Ще більше новинок у Галактичній імперії. У просторі майбутнього дітям не потрібні звичайні іграшки, вони бавляться зі справжніми роботами. Нетерпляче на свою забавку чекають Богдан з друзями. Вони опанували найсучаснішу технологію – 3D-принтер. Тепер він друкує для них елементи з улюбленої комп'ютерної гри. Це детальки з Майнкрафту, тут є цей сокира, мотика, тут є кирка, лопата і меч. Я ніколи не думаю, що 3D-принтер такий маленький, хоча на фотографіях він виглядає більший. А у лицарському Камелоті справжнє свято сили. Тут майстри бойових мистецтв, мов кумири дітей Джекі Чан чи Брюс Лі, показують вражаючі трюки айкідо. Вчать також і капоейру, суміш бою і танцю. Якщо на тебе напали на вулиці, можна вдарити і все. Я хочу на народні танці, мені легко, мені подобається. Після того, як діти помандрують усіма землями королівства, вони отримують заповітні ключі і стають володарями Буквордсу. Однак женуться не за владою, а за емоціями. Мені найбільше шукати долину драконів і відгадувати, яка Біблія була найперша. Зараз хочемо пройти квести. Абсолютно всі, у нас 7 хвилин на те, щоб пройти всі квести. Було цікаво, розвиваюче, ще є ярмарок там. Багато книжок. Ну, я бігала, мені дуже сподобалось. Потрапити у чарівне царство книги та творчості можна до 13 травня у Львівському палаці мистецтв. Діана Буткевич, Юрій Маковецький, програма «Очі». На сьогодні це все. Дякую, що були з нами. Сюжети випуску переглядайте на нашому сайті. На все добре.